Моє вітання, з вами новий сезон найжіночнішого ток-шоу «Триже плюсем» на телеканалі «Вітер» і я, Катя Лунгол. Наші канікули з командою вже завершились, а ось у батьків та дітей тільки закінчуються, а у декого взагалі розпочинається новий етап у житті. Напевно, зараз жіноча половина задає собі болісне питання, з чого розпочати, як підготувати дитину до першого класу, який бюджет і що взагалі потрібно. І найголовніше – це навчання першачків під час карантину. Про це сьогодні і поговоримо з нашими гостями. До себе я запросила директора навчально-виховного об'єднання номер 6. Надію Кравченко. Мої вітання. Ольгу Присяжнюк, маму синочка Олександра, йому 6 років. Доброго дня. Наталію Скалецьку, маму донечки Адель, їй також 6 років. Всім добрий день. Як мені написали деякі дівчата у соціальних мережах, боже, 1 вересня – це головний біль, ми не знаємо, що робити. Тому зараз до вас, дівчата, запитання, як до матусь. Чи боїтесь ви віддавати своїх діток до першого класу? В связи з тим, що ми готувались давно, почали готувати ребенка. А за скільки до? Скажімо так, з 2 років. Нічого собі. Да, ми почали в 2,2 ходити на англійський, ми ходили в садик, ми ходили на кружки, ми ходимо на художественну гімнастику, тому що в дальнейшем я розумію, що їй треба соціальне спілкування, соціум, тому к школі ми абсолютно готові, вона абсолютно все хорошо воспринимает коллектив, преподавателей, дисциплину. То есть начали мы это заранее, поэтому я абсолютно спокойна. И вона сама того хоче? Да, она... Питає маму, коли вже до школи? Ну нет, не спрашивает. У нее вечный, скажем так, извечный процесс учения, поэтому вона школа... Вона вже звикла до такого. Да, школа, да. Мы ходили на подготовительную, мы успели. Она познакомилась с учителем, познакомилась с детками. Все понравилось. Все отлично, все замечательно, поэтому мы ждем, скажем так, спокойно 1 сентября, готовим банты, красивые туфли. Олечка, як твій синочок? Готовий вже? Ти морально підготовлена? Морально я готова і спокійна, оскільки я вже другий раз іду в перший клас, моїй старшій доньці 12, і всі найбільш хвилюючі моменти ми вже пережили і знаємо, чого чекати і до чого готуватися, що потрібно, що не потрібно, на що більше звернути увагу, тому абсолютно спокійно ми готові. Так само ходили до садочка, так само ходили на тренування, розвивалися, готувалися. І до того ж, у нас майже половина класу – це ті дітки, з якими він ходив до садочка. Тому всі його друзі найліпші будуть з ним поряд за партами сидіти, і він абсолютно спокійно йде. Тобто це взагалі комфортно? Так. Йому вже не так страшно? Так. Добре. Надія Станіславівна, ви як представник, як я вже казала, влади школи, грубо кажучи, скажіть, будь ласка, як зараз проходить відбір діток до першого класу? Ви берете усіх, чи якось як співбесіда на роботу проходить? Ну, з того моменту, як була запроваджена НУШ, нова українська школа, як такого відбору до першого класу немає. Діти йдуть в школу за мікрорайоном або на вільні місця у ті школи, які оберуть для них батьки. Тобто не було ще такого випадку, що прийшла дитина з мамою чи з татом, ви не взяли? Ну, може бути випадок, якщо вже немає місць, якщо діти вже зараховані, наприклад, навіть якщо дитина за мікрорайоном, але прийшли невчасно і діти вже зараховані, ми теж не можемо взяти цю дитину. Або до моменту, коли відбувається набір до першого класу, ну, батьки теж не встигли. А зараз у вашій школі на 22 серпня, чи вже набрані класи повністю? Вони були набрані ще в червні. До 1 червня. Нічого собі. До червня ми маємо видати наказ про зарахування учнів до школи. І, в принципі, це відбулося, списки оприлюднені, батьки знають, що вони вже вступили до нашого закладу освіти, і всі спокійно пішли в літо на відпочинок. Послаблення карантину і як взагалі буде відбуватися навчання у першому класі. Чи є у вас якісь болісні моменти, чи переживаєте ви за це? Наталя? Наверно, більше з дистанційне навчання, так як відповідальність. До речі, це також один із моментів. Да, от в цьому моменті ми, звісно, переживаємо, тому що це відповідальність вже більше батьків. А так, в принципі, все нормально, все абсолютно. Тобто ти не переживаєш, як будуть розсаджувати діток, як вони будуть, чи в масках, чи ні?
Я довіряю школі. Тобто я зробила свій вибір, і я вважаю, що вот надо буде зробити. Одіть маски, оденем маски, не надо буде. Расстояние. Тобто ми приймаємо все по факту, все по мірі поступлення вопросу. Тобто школа вже розповіла якісь інструкції, як це все буде відбуватися? У нас є общее, то, що ми йдемо в школу, то, что мы будем заниматься, пока будем заниматься в классе, что у нас будет перший дзвоник, то есть праздник сам будет, а в дальнейшем уже, опять же таки, по мере поступления вопросов. Добре, дякую. Олечка, твоя думка? Ні, я не хвилююся особливо. Дійсно, більше хвилююся за дистанційне навчання, тому що хлопця всадити дуже важко. Він у нас дуже активний і непосидючий, і змушувати його робити щось просто неможливо, тому що одразу все сприймається в штики і робиться навпаки. Якщо це хлопчик. Якщо це хтось так, якщо це стороння людина, змушує його щось робити, він трошки м'якше це сприймає. Він слухається вчительку або виховательку в дитячому садочку. Вдома трошки складніше з цим. Показує характер свій, тому трохи хвилююся за дистанційне навчання. В усьому так само довіряю школі. Стосовно першого дзвоника нам ще нічого не повідомляли, ми не знаємо точно, як буде. Чи буде саме свято, чи буде просто початок навчання. От нам зараз і розкаже Надія Станіславівна. Скажіть, будь ласка, що зараз Міністерство освіти говорить про... якщо, наприклад, я не буду казати, не дай Боже, але все ж таки, якщо буде дистанційне навчання у першому класі, чи готова школа до таких поворотів долі, як кажуть? І взагалі, якщо ми будемо навчатися, то як буде проходити це навчання у першачків? Сказали, що довіряють школі, і це ще більше посилює відповідальність, і, напевно, ми більш хвилюємося, ніж батьки. Тому що ми ще не знаємо, як діти можуть навчатися в умовах ось цього адаптивного карантину, щоб не поширювалося це захворювання. І серед дітей, і серед працівників школи це дуже серйозний виклик. Будемо про це говорити. Я так розумію, що буде вимірюватися усім температура. Так, головним санітарним лікарем України визначено ті моменти і ці зобов'язання, поставлені перед адміністрацією школи, яких ми маємо дотримуватися. Ми маємо встановити такі якісь реальний для навчання і безпечний для зараження режим роботи школи. Він вимагає того, щоб діти якнайменше скупчувалися, щоб якнайменше пересікалися вікові групи. І це такий серйозний виклик для кожної школи, щоб створити розклад. Я поки не розумію, як це може бути. Вхід дітей до школи через різні входи і виходи і всі ці моменти руху дітей по школі. Кожна школа буде це вирішувати по-своєму, тому що залежить від самої побудови школи, від того, яка кількість дітей, яка спеціалізація навчання. Ми для себе майже визначилися з цим і за тиждень до навчання готові, якщо нічого не зміниться в країні і в ставленні до навчання, повідомити батькам, як це буде відбуватися. Якщо коротко, то ми так для себе вирішили, що трошки будуть зміщені уроки на 10 хвилин, на 15 хвилин для різних вікових груп, для різних класів, для того, щоб вони не пересікалися зараз, в коридорах. Зараз, просто не зрозуміла, для когось о 8 годині, так. Для когось о 8:10, так? Так, так. Угу. І таким чином будуть зміщені уроки, діти не будуть пересікатися у коридорах на вході школи, коли будуть приходити до школи і йти зі школи, і не будуть пересікатися у коридорах на перерву. А школа готова до дистанційного навчання першокласників? Це якщо говорити про звичайний режим навчання. Якщо ми говоримо про дистанційний режим навчання, школа готова. Питання, чи готові батьки. Чому школа готова? По-перше, ми вже мали майже півроку такого досвіду і відпрацювали вже навички. Не скажу, що це ідеально, але розуміємось на тому, як це робити. По-друге, ми ще в минулому році, з вересня місяця, це наша школа, НВО номер 6, мали досвід навчання дистанційно 3 першокласників. Я так гадаю, що батьки теж знають про те, що дистанційна форма навчання, вона була доступна до батьків ще до карантину, і ті, хто мали таке бажання чи необхідність, скористалися нею в нашому місті. І наша школа була визначена як така, яка надає таку послугу. Це була єдина школа в місті,
І ми мали і такий досвід навчання саме першокласників на дистанційній формі. Скажу чесно, після того, як відбувся карантин, ми переглянули і цю нашу роботу, і бачили, що там були там певні місця, які потребували доопрацювання. І аналізуючи ту ситуацію, яка відбулася з карантином, аналізуючи ось цей наш досвід навчання, я думаю, ми вже будемо краще готові. Тому, говорячи про наш заклад, ми готові і технічно, і методично вчителі розуміють, як це робити. Чи готові батьки співпрацювати зі школою і усвідомлювати те, що на відміну від старшокласників, які навчаються вже дистанційно, по Україні є багато таких можливостей у дітей, і це платні дистанційні школи, і загальноосвітні школи відкривають теж такі форми навчання. Я думаю, що там участь батьків, ну так, мінімалізована. Ну, хіба що батьки настільки вже опікуються дитиною, що не відпускають її. Але передбачено, що там участь батьків мінімалізована. Але зрозуміло, що у першокласників та потреба у супроводі, не знаю, батьків чи когось із дорослих, це 100%. Зараз активна підготовка йде до першого класу. Чи ви вже встигли підготувати, все купили, пошили форму? Давайте за форму поговоримо. Ви купували, вам сказали, чи треба пошити. Яка вартість зараз форми? Ну, у нас в школі как таковой формы нет. Насколько я понимаю, то общеобразовательные приняли, что формы нет абсолютно. Тобто насколько можно я знаю, одеваться. Да. Понятно, что это сдержано. Это мы не ходим на дискотеку, мы ходим в школу. У нас предложили жилетки. То есть в нашей школе, и мы покупаем жилетку, это не так дорого, нам предложили варианты, можно пошить, можно купить. Яка вартість жилетка? Должна... Ну, смотрите, ты выбираешь ткань, у нас темно-бордовый цвет, не обязательно у всех они могут быть одинаковые по крою, то есть они должны совпадать только в цвет. То есть начиная от 400 гривен и выше, то есть все зависит от фурнитуры, от того, как ты уже сам рассчитываешь, что ты хочешь своему ребенку. Ну, добре, а не підраховували хоча б приблизно, яка вартість канцтовари, портфель, форма, спортивна форма, взуття і все інше? Скільки це виходить? 3-4 тисячі? Опять же таки, каждый рассчитывает на свой бюджет и выбирает для своего ребенка. Сейчас есть какие-то доступные. Сколько вышло в тебе? Есть какие-то доступные. Но учитывая того, что мы купили ортопедический рюкзак, он 2700 стоит. Ну, мы хотели такой, мы давно его смотрели, выбирали. В этот рюкзак входит уже пенал, то есть оно все собрано в этом рюкзаке, начиная от бутылки, заканчивая. То есть мы одним движением убили трех зайцев, скажем так. Но можно купить рюкзак и за 400, и за 300 гривен, и за 1000 гривен. То есть тут каждый уже выбирает на свой карман. До речі, я зробила, ви можете зараз подивитися, перевірку портфелів, які потрібно купувати, і яка на ринку вартість, і у магазинах. Друзі, привіт вам! Я вже запізнююсь на зустріч з нашою героїною рубрики. Ми сьогодні будемо обирати шкільний рюкзак для першачків. Давайте з ними познайомилися, вже прийшла. Це Катюша, це її син Захар. Вона вже досвідчена мама, тому що її синочок переходив у другий клас. Він вже знає, як правильно треба обирати рюкзак, щоб він був комфортним. Тому зараз нам вони і допоможуть це зробити. Пішли. Що найголовніше при виборі рюкзаку? Для початкової школи я, як мама з досвідом, вже рекомендую, щоб була ортопедична спинка, хоча ми їм будемо носити рюкзаки. І що ще? Щоб він був каркасний, щоб він не міг його зігнути, пожмакати, всі речі, які в ньому там будуть. Потім, скільки відділів всередині, буде вже не так важливо, адже в нього будуть додатково папки. Вартість 1740 гривень. Ну, така вартість, не дешево, не дешева. Да. Так, ну дивимось, Катюш, ти як мама, кажи, що тобі тут подобається? Спинка. Подивіться на спинку. Подобається спинка. М'якенька спинка, так, м'які лямки, вони не будуть врізатися йому в плечі, не будуть давити. А ціна тебе не кусає? Ціна мене кусає, але якщо враховувати, що це якісні рюкзаки, і він його проносить не один рік, не один сезон,
то, ну, в принципі, я вважаю нормальним. Ага, тут ще й в подарок пенал. Тому така і ціна. Так, про пенали ми вже говорили. І ще додаткова сумка, дивись. Напевно, для спортивної. Так, для спортивної форми. О, тоді клас. Це дуже вигідне вкладення. Не потрібно додатково купувати пенал і сумку для спортивного взуття. Маленький відділ для ланчбоксу. Сюди, да. Ой, тут ще один сюрприз, кошелек. Амалець. Клас. Ти бачиш, скільки подарунків? Так. Ми його і не побачили. Це вигідна інвестиція, Катюш. Так, а ну одягаємо. Давай запер. Ну що, як тобі? Нормально. Можливо, підрегулювати просто по його висоті лямки, так. І це ще вони застібатись повинні. А, ще повинні бути, знаєте що, світло відображаючі елементи. Натомість для того, щоб порівняти, ми знайшли. Також каркасний рюкзак. Також каркасний рюкзак. Його вартість 570 гривень, тобто удвічі менша. На запах. Ну, це Китай, але на запах він, якщо чесно, не дуже. Без каркасу. Без каркасу. Динозавр, як тобі захар? 1465. Тобто для прикладів більш дорогого. Фірма також Кай. І тут, до речі, також, о, дивись, сумка для взуття, пенал та рюкзак. Це також йде в подарунок. Так, дивимося. Різниця в каркасі, в його відсутності. Але рюкзак дуже плотний. Катю, цей непоганий. Угу. Так, дивимося. Дивись, всі шви рівнесенькі, є оці відображаючі елементи на ньому. Сюди можна вставити бутилочку, до речі. До речі, про бутилочку, це найголовніше, ми забули про це. Так. І про що було? Замки металеві, ланч. Дивись, ламатись вони не будуть. Так, вартість 450 гривень. Досить бюджетний варіант. Запах? Несприємних, так. Так. Дивися, бачиш? Угу. Можна і руку поранити. Оброблено не дуже. Шви, дивися, ниточки торчать. І тканина, бачиш, видно, ще покрашена, пофарбована. Угу. Так, одразу можна побачити на застіпці. Світло, так, да, відображаючі елементи є. І застіпка, вона одразу поламається дуже швидко. Тугенька така вона. Тугенька. Вибір великий, вибрати є з чого. Всі рюкзаки якісні, навіть ті, що дешевші більш були, ми дивились, да? В принципі, можна їх взяти, але не факт, що їх вистачить надовго. Цих рюкзачків, що дешевші були. Боюся, тому, так, друзі, вибір є, ви можете обрати для себе більш варіант бюджетний або більш дорожчий. І найголовніше, що ваші дитині подобалось. Тому слухайте наших порад, де ви будете задоволені. Що ще в тебе? Можливо, якісь були моменти важкі, ти не могла зрозуміти, що потрібно купити. І були якісь такі моменти, ти не могла розібратися? Були в поміч. Подружки в помощь, знакомые в помощь, те, кто уже прошел это все, вот первый класс. И опять же таки с рюкзаком, точно так же мы проконсультировались. Я, ребенок приходит в школу с рюкзаком, поставил его около парты, и мы его забрали. То есть как такового, ну, не носим его на плечах, поэтому мы сказали не очень сильно заморачиваться по поводу сильного ортопеда, там, чтобы он был с плотным, с плотной спинкой, для того, чтобы она его носила. Единственный момент, что удобно для книг, для тетрадей, что они не мнутся, когда он не мягкий. Вот и все. Добре. Олечка, які в тебе були моменти? Я натренувалася на першій, тому я приблизно знаю, як далі треба. Мені легше. Підготовку в плані закупів ми почали ще, мабуть, з минулого року. Так, рано. Я думала, що батьки розпочинають готуватися за місяць, за два до 1 вересня. Я знала точно, який набір канцтоварів потрібен дитині. Які фарби, які там папки, зошити, фломастери, ручки, олівці і все. Список у мене був. Тому ще з минулого року я почала потрошки купувати те, що мені треба. Ну і щось залишилось від першої дитини. Щось залишилось від Олеся. Не так багато, але щось є. Зошити в косулінію не купувала жодного, тому що всі лишилися від Олесі, тоді я накупила багато.
багато, тому що треба ж бути готовою до всього. Тут ні. До речі, переб'ю. Наташа не сказала приблизно, скільки там вийшло по грошам. Ну, я думаю, десь 6 тисяч нормально вийшло. А в тебе скільки вийшло? А я не можу зараз порахувати. Приблизно теж, мабуть, до 6 тисяч десь так і вийде. Ну, якщо все-все-все підрахувати. Спортивний костюм ми купили восени, трошки на один розмір більше, якраз на осінь йому буде. Нам залишилося купити лише взуття. Все. Шкільної форми в нас в школі немає, так само жилетки темно-синього кольору у нас, купуйте де хочете, щоб вони в одній гамі були кольорові, і все, видається логотип школи, який ми нашиваємо на цю жилетку. І все, взагалі, у нас є дуже гарний бренд одягу, який місцевий. Угу. І там можна купити все і для дітей, і для дорослих, для будь-якого віку. Жилетка мені обійшлася в 320 гривень на дитину. Ну, так, плюс, також приблизно, як у Наталі. Десь так само. Що стосується рюкзака, то ми його замовляли на сайті, на німецькому сайті Kite. Угу. На секундочку. Дуже класні ціни, трошки довше чекати. Скільки вийшов? Але те, що тут виходить 2700, мені обійшлося 1500. Отак. Просто Наталія швиденько хотіла це зробити. Мені обійшлося 1500, той самий набор, повністю все, рюкзак з гарною спинкою, все. Так само, перші 2-3 тижні ми носимо за ними рюкзаки, а потім в мене школа знаходиться дуже близько, і мені з балкону видно шкільне подвір'я. Тому як я Лесю відпускала, так і Сашу я буду відпускати вже через 2 тижні. Пані Надія, скажіть, будь ласка, як у вас зараз справи з шкільною формою, чи буде, чи ні? І взагалі, чи класний керівник дає, що треба закупити до першого класу? Власне, не дає класний керівник, що треба закупити, тому що переважно все є в школі. Нуж забезпечується наочністю і багатьма речами, якими діти користуються безпосередньо в класних кімнатах, підручники в тому числі. Тому традиційно, да, це зошити, ну, власне, вчитель говорить про це, але таких особливих закупівель не потрібно. Да, для малювання щось, можливо, для щось трошки, для предмету «Я досліджую світ», там є певні такі елементи теж застосування і фарб, і пластиліну, можливо. Ну, тобто традиційні такі речі. Скільки це обходиться, зразу скажу, не знаю, тому що все по-різному. Зараз ще про приладдя, а потім про форму. Підсумовуючи те, що тут сказали, я б наголосила, що часто батьки купляють дітям непотрібні абсолютно речі. До речі, про це ми також поговорили в рубриці, да. Зараз можете подивитися. Я досліджувала, що потрібно купити до школи із канцтоварів, шкільного приладдя, і що діти обирають, і яка буде у нас сума. Подивимось. Мамочки, записуйте вам на замітку. Зараз із консультантом ми будемо робити дві корзини. Одну більш дешевше, те, що потрібно для першокласників в першу чергу, і другу корзину більш вартісну. Тому що ми розуміємо, коли діти приходять і обираються, що їм потрібно до школи, вони починають обирати усе. І вам покажу, звичайно, ціну, за якою вартістю у нас вийшла одна та друга корзина. Тому ходім зі мною подивитись. Олю, вітаю вас. Я вас. Доброго дня. Давайте що? Тоді зробимо так. У мене буде одна корзина більш вартісною, у вас буде менш вартісною. Будемо разом з вами йти по магазину, і ви будете просто говорити, який сегмент потрібен для першокласника обов'язково. Хорошо, да? Договорились. Домовились. Олечка, а з чого будемо розпочинати? Начнемо, мабуть, з пеналів. Давайте. Thank you.
Я ж вгалувана дитина, угу. І в мене кошик величенький, тому я ще хочу взяти собі якусь, ви можете собі не брати, угу. А я хочу собі взяти якусь, це для води, правильно? Так. Йдемо рахувати, да, тоді, конечно, що у нас вийшло? Звісно, звісно. Моя корзина. Моя дитина балована, нічого не скажеш. Давайте будемо тоді спочатку рахувати мою корзину. Так, да, звісно. Я буду називати вам ціни, Ілі. Так, да, я записую. Хорошо, я вам називаю ціни. Друзі, показуємо вам, яка у нас вийшла зонечкою вартість. Я все записала з корзини. Отже, там, де менша вартість, 343 гривні. Там, де набрала я, уявімо, що я була з дитиною, і вона хотіла брати все, що їй потрібно, і я, мама, добре, нічого для неї не шкодила, у мене вийшла сума 1635 гривень 40 копійок. Шановні мамочки, якщо ви думаєте, що зібрати канцелярію – це дуже дорого, я вам показую на прикладі, що не дуже дорого. Так, речі, які, по-перше, перевантажують рюкзак, по-друге, відволікають дитину від самого процесу навчання. Ми не говоримо, що там дитина не може взяти в школу якусь улюблену іграшку, це чудово. Але іноді якісь такі речі, дійсно, які є іграшковими більш ніж навчальними, можливо, вони такі мімімішні. Ну, ми ж розуміємо, що багато діток після садочку прийшли, вони ще ходять з подушкою, з іграшкою, вони не звикли так. Ну, подушка, іграшка – це нормально, але якісь такі канцтовари, чи якісь такі речі, які, ну, просто вони симпатичні, але по суті не несуть ніякої абсолютно потреби користуватися ними на уроці. Да? Ну, так, якісь такі речі, які заважають. Це ще нічого, але може їх там багато, там багато запасних ручок, які ще приладі, які не потрібно, багато іграшок, які дитина, ну, не використає впродовж дня, і ще щось, яке створює і в рюкзаці певний такий, да, дисбаланс, не може потім дитина нічого знайти, і важкість, і все таке інше. Тому звернула повагу батьків на це. Давайте за форму. Да, за форму. Форма визначається кожним закладом освіти окремо. Це може бути зазначено в статуті або в правилах для учнів, є форма чи немає, і яка вона має бути. Як правило, це рішення приймаються загально, спільнотою школи, і потім діти цю форму мають носити. Що стосується нашого закладу, так, у нас ще визначена форма, вона не така аж категорична. Ми говоримо, що це має бути, ну, ось такий стиль, бажано речі ось такі, і небажані речі ось такі. Ну, більш діловий стиль. Так, да, якщо для першого класу, так традиційно, можна назвати це формою насправді. Ми рекомендуємо класичний, чи традиційний, чи діловий, я не знаю, скільки це доречно для дітей, діловий стиль одягу. Але він, цей стиль одягу передбачає, перш за все, зручність. То ми вже маємо досвід розуміння того, як дитина поводить себе впродовж навчального дня. Ми враховуємо те, що їй потрібно швидко і зручно переодягтися на фізкультуру, вибачте, сходити в туалет, щоб це не доставляло теж дискомфорт. Ну і багато-багато ще таких якихось речей, коли дитина бавиться, комунікує. І ми спостерігаємо, що от саме такі речі будуть зручнішими і по ціні для батьків найкращими.
там такі матеріали будуть теж найкращими, вони не марки, не мнуться і все таке інше. Тому ми даємо рекомендації, що ось непогано було б, щоб ви придбали таку ж таку форму. Можемо рекомендувати, де б вони могли виготовити цю форму, але не обмежуємо знову таки їхню фантазію і бажання, ну, в умовах розуміння того, що це школа. Я б ще про форму наголосила, дуже багато дискусій, та болюча тема, багато дискусій, потрібна форма чи не потрібна. Я не буду зараз дотримуватися тієї чи іншої позиції. Єдине скажу, що форма – це теж такий певний ритуал. Дитина приходить, вона ось в цьому одязі відчуває себе ось так. Якщо дійсно батьки одягають дитину в школу, ну, так, як одягли б, наприклад, на вечірку, ну, це 100% недоречно. То дитина потім собі вона так якось так і відчуває себе, вона акцентує на цьому увагу. Yeah. Дійсно, батьки не проти форми, якщо була б форма? Ні. Не проти, але з дотриманням особливостей поведінки дитини, щоб це було зручно. Так, щоб це не було, як в Радянському Союзі, в 30-градусну жару, коричневе і синє плаття, шерстяне. А щоб було враховано особливості дитини і комфорт її врахований. Запропонувати приготувати солоний мафін з куркою, овочами та сиром, як якийсь такий невеличкий перекус для дитини, щоб її можна було взяти в школу. Для тіста в нас іде мука, рослинна олія, сіль, цукор, сода, розпушувач, яйце, перець по смаку. Давай, розпушувач, сіль, цукор, розпушувач. Сіль, цукор потрошки просто. Тобто не усе. Подрібці. Кажи, стільки вистачить? Достатньо. Кефіру ми беремо 150 грам. І в кінці додаємо одне яйце. Але ж можна сюди додавати не тільки курку? Тут трансформер рецепт. Ми зробили основу тісто, а додавати вже можна за своїм смаком будь-що. Зараз ми будемо додавати курку. Курку, так. Ми додали вже 100 грамів овочів. Але повторюю. Це копчена курка. Це копчена курка, тому що вона більш така, має виражений смак. Можна звичайним філе запекти, можна шинку взяти, можна якісь ковбаски. Це вже на вибір мами. Кожна мама знає, що її дитина їсть, так. Тому ріжемо її на брусочки, але такі, не зовсім великі, тому що вони мають все-таки перемішатися з загальною масою тіста. Так, я вже паралельно, поки ти мішаєш, починаю різати сир. Ми тепер додаємо, я давай додаю, ти перемішуй. Проба, чи все нормально. Обожнюю моцареллу. Приблизно цей рецепт був на 8 кексів, але давай подивимося по багатому. Ой, клас. Боже, а який аромат! Супер! Ось ми виклали кексики на форму, вони вже готові, рум'яні, смачненькі. Приємного вам смаку і давайте цю користь своїм діткам. Багато я чула батьків, починають говорити про те, що їм не подобається. Вони це вже можуть зрозуміти у вересні, чи у жовтні місяці, чи у листопаді, що дуже навантажена програма для першокласників. Багато предметів, вони не встигають це все зробити, і після садочку отак зануритись отакий вир уроків дуже важко. Що з цим робити? Чи Міністерство освіти хоче щось переглянути? Чи ви підтримуєте якось дітей, що змінюєте у програмі, чи ні? Ну, власне, Міністерство освіти вже все переглянуло. Для того і введена нова українська школа, яка розвантажує дитину. Хоча говорять, що ця програма нової української школи не дуже підходить, і не дуже хороші правила, і не дуже зручні. Ну, я б, мабуть, конкретніше відповіла на те, що саме не влаштовує. Можливо, прокоментувала, якби були якісь конкретні такі зауваження стосовно цієї програми. Мені здається, програма абсолютно адекватна. Вона враховує те, що дитина має навчатися через практику, через якісь дії, і весь процес побудований саме так. Діти багато досліджують, експериментують, вони мають можливість робити якісь свої висновки. Це першокласники, ми говоримо про першокласників, бо ця програма діє зараз тільки в початковій школі, і за нею навчаються наразі діти третіх класів. І ця програма може мотивувати дітей до дій та до навчання, гарно навчатися, пізнавати щось нове.
себе і розуміти, що вже йде не просто як у садочку процес навчитися малювати, щось писати, а саме відповідати за свої вчинки, ну і все інше. Власне, програма побудована на тому, що ми маємо розвивати у дитини навички 21-го століття. Це вміти комунікувати, критично мислити, спонукати дитину, щоб вона усвідомлювала, що можна навчатися упродовж свого життя. Дитина має можливість максимально комунікувати з однокласниками. Я, чесно кажучи, сумніваюся, як це буде реалізуватись зараз в умовах карантину, бо програма на цьому побудована, коли діти працюють переважно в групах, в парах. І це буде складніше зараз і складніше буде виконувати цю програму. Але ось такий процес навчання, мені здається, що спрощує і трошки розвантажує цю напругу, яка була раніше, коли дитина сиділа 40, ну там, скажімо, 30-35 хвилин за партою, коли там її спитають, встане, не встане. А у першому класі 35 хвилин, 30, так? Так. І сам процес більш був налаштований на відтворення матеріалу, вивчив, розповів і отримав оцінку. Зараз оцінок немає. За цією програмою вчитель застосовує формувальне оцінювання, тобто він, скажімо так, описує батькам те, чому навчилася дитина. Крім того, скорочена навіть кількість предметів, їх менше стало, ніж було раніше. Менше стало. Предмет «Я досліджую світ» включає в себе декілька предметів, і таким чином кількість годин залишилась, але кількість предметів скоротилась. Тобто є багато, про це дуже можна, ну, і потрібно цьому присвячувати окремі програми, вони були вже. Але, на мою думку, програма краща для дітей, ніж була раніше. Олечка, чи є якесь запитання до Надії Станіславівни, або є що додати? Що ти думаєш з цього приводу про навантаження першого класу? Мені теж здається, вивчаючи досвід тих дітей, які вчилися в минулому році, в першому класі, я спілкувалася зі знайомими, є в мене кілька знайомих батьків, у яких дітки пройшли вже перший клас. Дуже багато залежить від вчителя. Як вчитель подає цю програму, як він її реалізує. Є вчителі, які готові перелаштуватися на нову програму, є вчителі, які чи то бояться, чи то не готові, або з скажімо так, тієї системи, так, не готові відмовитись від далі того, чому вони навчилися там протягом 30-40 років свого педагогічного стажу. Тому з Сашком, обираючи школу, ми йшли не скільки в школу, скільки до певного вчителя. Ми навели справки, ми дізналися, ми поспілкувалися з вчителем і з батьками, які випускалися в минулому році від цієї вчительки, і вирішили, що вона нам дуже, дуже підходить. Прогресивно налаштована і вона молода, готова змінюватися. Так, молода вчителька, вона обрали все ж два молоду класи, активну вчительку. Да, два класи тільки випустила. Я б дуже хотіла, щоб моя дитина в початковій школі навчилася навчатися. Це найголовніше. Навчити її читати, навчити її рахувати і писати. Ми з цим вже майже справилися, він багато що вміє. Треба навчити дитину вчитися, шукати новий якийсь матеріал, прагнути до розвитку до якогось. Не просто відтворювати те, що тобі дає вчитель, а саме навчитися вчитися і здобувати собі вже самому потім в дорослому житті якісь знання. Добре, дякую. Наташенька, ну, скажи, пожалуйста. Да, у меня более банальный вопрос тот, который задала мне Адель, вот, что касаемо школы. Она говорит, мам, а как мобильные телефоны? Нам можно будет пользоваться? Мы про это навіть забули. Сучасний світ 21-й. Гаджетами, планшеты, все, у меня его будут забирать. Ну, как бы хотелось бы узнать, что касаемо ну, дисциплины. Ну, и для мам, когда, вот, я чула, просто буває таке, коли дитина сидить на уроки, і тобі починає дзвонити мамо, тати, ти повинен відповісти. Алло, алло, дорогенький, що там? Да, все вот нормально чи ні? Ти поїв чи ні? Да, как ну, сейчас про окремо всім. Так, якщо окремо про телефони, то зразу скажу батькам, що потрібно знати розклад дитини, щоб не турбувати вчителя і дитину під час уроків, ну, раптом щось таке вже сталося. І це нормальний процес. Знову ж таки, автономія школи передбачає, що кожна школа по-своєму вирішує це питання. Я досить таки активно комунікую з іншими директорами, педагогами інших шкіл по всій Україні, і ситуація абсолютно різна. Є школи, де діти здають мобільні телефони там в якісь комірочки, да, на
початку року забирають їх наприкінці. Є школи, де взагалі впродовж цього робочого дня діти дають телефони, потім їх забирають. Але переважна більшість шкіл дотримуються певних таких правил, які вчитель застосовує під час свого уроку. Тобто кожен вчитель для себе визначає, в якому режимі діти користуються. Хтось говорить, що на моєму уроці телефонів не потрібно, або на цьому уроці не потрібно, і ви їх не достаєте або складаєте кудись. А інші вчителі говорять, що ми будемо користуватися, і вони застосовують певні вправи, де навіть потрібно користуватися телефоном. Телефони спокійно лежать у дітей на парті, і вчитель довіряє, скажімо так, учням, що вони будуть користуватися саме в навчанні. Я навіть чула таке, що зараз впроваджують більш інтерактивне навчання, тобто можна купувати планшети, щоб діти не носили у портфелі книжки, а все через планшет. Теж складне питання, тому що діти дуже швидко переключаються з підручника на щось інше. Там математика 2 плюс 2 в нього там. Це питання теж відповідальності, співвідповідальності вчителя і дитини за процес навчання. Тому все дуже індивідуально, і вчитель сам контролює цей процес і сам вирішує, як це має бути. Добре, я дуже вдячна вам за те, що ви завітали. Я вам бажаю гарного навчального року, щоб дітки тільки вас безмежно радували. Ну, а вам, Надія Станіславівна, тільки мотивувати своїх і вчителів, і діток, щоб все було добре. І підтримки батьків хочемо дуже. І підтримка, про це я зараз і хочу сказати. Дорогі матусі, стоп хвилювання. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що ми допомогли своїми порадами вам правильно підготувати дитину до першого класу. А ваше головне завдання, батьки, це підтримувати свого малюка і дати йому зрозуміти, що відбувається новий, щасливий та бажаний етап в їхньому житті. Обов'язково дивіться та коментуйте побачене на нашому YouTube-каналі. Зараз посилання ви бачите на своєму екрані. Якщо ви хочете бути гостею наступної програми, просто напишіть нам у соціальних мережах. Ми будемо безмежно щасливі. І з вами було жіноче ток-шоу «3G+M» і я, Катя Лунгол. На все добре. Па-па!